Телеграм заборонити чи обмежити, припинити офіційну державну комунікацію. У цьому месенджері закликали у Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. Усе через те, що він часто стає джерелом фейків і дезінформації. У відомстві також повідомили, що ведуть перемовини із європейськими партнерами, щоб внести Телеграм у перелік великих цифрових платформ, які підлягають регуляції та можуть бути оштрафованими у разі порушення законодавства. Долю суперечливого месенджера в Україні моя колега Ніна Коломієць обговорила із першим заступником голови Нацради України з питань телебачення і радіомовлення Валентином Ковалем. Інтерв'ю продовжує наш ефір. А по тому не пропустіть новини з Лілією Налягакою. Вітаю. Днями Телеграм заблокував низку чат-ботів ГУР, СБУ, Мінцифри. Їх вдалося доволі швидко розблокувати завдяки втручанню Міністерства цифрової трансформації. Але цей інцидент знову актуалізував питання, чи безпечно використовувати Телеграм. Скажіть, будь ласка, яка позиція Нацради з питань телебачення і радіомовлення із цього приводу? Ми хотіли би, щоб суспільство досить обережно користувалося цим месенджером. І ми хотіли би, щоб суспільство вимагало від держави ще більш обережно використовувати Телеграм для комунікації з огляду на багато питань, які про Телеграм зараз відомі, які були відомі давно, але з кожним випадком вони все більше і більше очевидні, що треба перебазовуватися на інші більш зрозумілі інформаційні платформи. Найнебезпечнішою соціальною мережею нещодавно назвав Телеграм заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Микола Балабан. Зокрема, через велику кількість фейкової інформації та інформаційних операцій, які росіяни здійснюють у соцмережі, в тому числі і в цій. Чи можете навести приклади дезінформаційних кампаній, які Росія проводила саме в Телеграмі? Ми свого часу фіксували появу певної кількості телеграм-каналів, які використовували навіть логотип Національної ради. Зрозуміло, що Національна рада не надавала права використання свого логотипу. Але кожного разу, коли хтось хоче вплинути на наш інформаційний простір, він робить все, що завгодно, в тому числі і використанням інформації про реєстрацію в Національній раді, використовуючи логотип Національної ради і так далі. І саме в цьому і є найбільша загроза Телеграму, що в Телеграмі немає адреси, по якій можна звернутися і по якій можна наполягати на прибиранні того чи іншого матеріалу і так далі. Раніше голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк наполягала на тому, що Телеграм треба зарегулювати згідно із законами України і карати величезними штрафами за їхнє порушення. Ось наскільки реально застосувати цей механізм в нинішніх реаліях для того, щоб Телеграм продовжував свою роботу і не ніс шкоди? В Європі почав діяти так званий Digital Service Act, тобто акт про цифрові послуги. І Єврокомісія звернулася до всіх великих цифрових платформ з проханням надати інформацію про кількість користувачів. І було розуміння, що якщо кількість користувачів тієї чи іншої платформи перевищує 10% від населення Євросоюзу, то така платформа має підпадати під спеціальне регулювання. Майже всі платформи відповіли Єврокомісії. Телеграм відповів, що в ньому 41 мільйон підписників, а порог для початку регулювання 45 мільйонів підписників. Тому питання в тому, що Європа поки не займається регулюванням Телеграму. Ми маємо свої власні українські, не Національної ради, а українські дослідження, які говорять, що там понад 70% населення має доступ до Телеграму. Інша справа, що для того, щоб штрафувати Телеграм, треба розуміти, хто це. А ми, на жаль, знаємо лише одну адресу в Дубаї, де начебто розташована штаб-квартира Телеграму. І всі наші спроби встановити офіційні контакти з Телеграмом поки безуспішні. Ця мережа як створювалася російською, так і залишається російською. Ми розуміємо, що в інших країнах світу Телеграм не настільки розповсюджений, і розповсюдження Телеграму в Україні було, напевно, якимось надзавданням творців Телеграму, і, відповідно, Телеграм продовжує виконувати функції російських спецслужб.
Позиція Нацради зрозуміла, заборонити принаймні офіційним особам і державним організаціям використовувати Телеграм, тобто піти із всіх цих каналів. Але зараз це виглядає як пропозиція, як рекомендація. Хто може цю рекомендацію зробити обов'язковою в Україні, який, можливо, орган має це впроваджувати? Я би не хотів, щоб це знову було РНБО, бо РНБО – це найвищий орган в Україні. І все перекидати на нього, напевно, неправильно. Є прості способи, умовно кажучи, блокування тотальне і так далі. Як на мене, це також варіант, бо свого часу ми, Україна, блокували однокласники ВКонтакті, і це здавалося чимось таким ого-го, а між тим, типу, від цього ніхто не постраждав, всі вижили. Тому навіть таке просте закриття, воно не виглядає для мене, ну, дивним. З іншого боку, ми розуміємо, що технології інтернет зараз дозволяють обходити такі блокування. Люди можуть мати окремий VPN там на рівні пристрою, або на рівні свого житла, або на рівні організації. І таким чином ми на 100% Telegram не закроємо. Напевно, першим кроком могло би бути якесь рішення про заборону офіційної комунікації в Телеграмі. Це не новина, це не український досвід. Ми нещодавно чули, що в Америці держслужбовцям заборонили мати TikTok на своїх пристроях, бо там існує кодекс держслужбовця, так само, як в Україні. І той кодекс передбачає, що ти, коли йдеш на держслужбу, то ти йдеш до технічного департаменту своєї установи, там тобі встановлюють програму, яка слідкує за безпекою твого пристрою, щоб державна таємниця або інша державна інформація не витікала через твій пристрій. Це нормальна історія. Тобто ми тут не перші, і оскільки там це існує на рівні офісів державної служби, я думаю, що у нас також це не рівень РНБО і навіть не рівень Кабміну, як на мене, це взагалі рівень Національної агенції державної служби. Моя пропозиція, яка не потребує внесення законодавчих змін, це може бути просто інструкцією для держслужбовців. Відповідно, тоді всі оборонні канали мають потрохи переміщатися до інших месенджерів. Інші месенджери сьогодні мають той самий функціонал, що і Telegram. Є канал президента в Viber, є канал повітряних сил України в WhatsApp. Вони працюють не гірше, ніж ті ж самі джерела в Телеграмі. Ось цей момент якраз хотіла у вас і уточнити. Зараз багато офіційних структур дійсно мають канали в Телеграмі, і ми бачимо, що вони мають попит, у них багато підписників. Порадьте, яка альтернатива може бути використанню Телеграма для наших глядачів, які захочуть більш безпечними месенджерами користуватися? Ми не купуємо російських автомобілів, ми не купуємо російських молочних продуктів. Ми взагалі намагаємося не користуватися жодними російськими продуктами, але ми використовуємо Телеграм, розуміючи, що це російський продукт, і розуміючи, що це ризикована історія. Для нас досить зрозумілі адреси штаб-квартир WhatsApp-у, бо це корпорація Мета, і ми маємо певний контакт з корпорацією Мета. Viber взагалі має офіс в Україні, в Києві. В будь-якому разі Telegram – це те, з чим треба знайти в собі сили розпрощатися, але якщо він не стоїть, то точно його не ставити. Але навіть скажу, що якщо її ставити, бо іноді бувають ситуації, коли ти не можеш інакше, то принаймні під час в інсталяції не давати жодного дозволу, бо доступ до адресної книги, доступ до галереї фото, доступ до файлів на пристрої, він працює зовсім не так, як вважає проста людина, яка каже, та нехай, типу, я ж буду слати якісь фотки. Ні, ти даєш доступ до галереї, і всі твої фотографії вже можуть опинитися там. Всі. Ти даєш доступ до контактів, і не тільки всі твої контакти будуть знати, що ти в Телеграмі, а ще й той, хто сидить по той бік Телеграму, буде знати всі твої контакти, як ти тих людей називаєш, і отримує купу інформації, бо на цьому працює розвідка. Ворожа.
будь-яка, але в даному випадку ми хотіли би скритися від ворожої розвідки. І все ж таки, чи є в Україні намір на державному рівні заборонити Телеграм? Чи зараз мова тільки про обмеження його використання, бодай офіційними структурами? Це тільки відбувається в суспільному рівні. Медіа цю тему розглядають, і я дуже дякую, що ви цій темі надаєте такої важливості. На різних зустрічах на рівні безпекових органів також ця тема обговорюється. Просто інерція і бажання нічого не міняти, вона поки переважає, але коли люди оцінять всі ризики, я дуже сподіваюся, що від обговорень ми перейдемо до дій. Дякую вам за розмову і за поради, як піклуватися про власну кібербезпеку. Дякую вам за увагу до цієї теми.